Вітаємо глядачів і слухачів. Радіо Майдан на радіо. Зараз ви чуєте у прямому ефірі, на телебаченні зможете подивитися у запису. У студії Марія Лебідь, а говорити будемо сьогодні про початок опалювального сезону. Гостя нашої студії – директор департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації Ольга Василівна Довжук. Вітаємо вас. Добрий вечір. Ольга Василівна, так якось нинішньої осені ми менш плавно перейшли від плюсової температури, високої плюсової температури до середньої і пониженої, тому всім хочеться тепла. І сьогодні перша тема, яку порушують у родинах, це коли включать опалення. Згідно прогнозів і температури, як ви думаєте, вчасно? Так, ми завжди розпочинаємо опалювальний сезон відповідно до кліматичних умов. Так визначено у нас усіма розпорядчими документами. Опалювальний сезон розпочинається на територіях, коли середньодобова температура протягом 3 днів є нижчою плюс 8 градусів. Сьогодні, за даними нашого Кіровоградського обласного гідрометцентру, за останні 3 доби температура у нас в області ніде не була нижче плюс 8 градусів. От я бачу 13,6 це була 6-го, 10,2 була 7-го і 9, майже 10 градусів була 8-го числа. Але зрозуміло, що органи місцевого самоврядування, районні державні адміністрації приймають відповідні рішення вже про початок опалювального сезону. Було видано і розпорядження голови обласної державної адміністрації про початок опалювального сезону в індивідуальному житловому фонді. Зрозуміло, що на сьогодні у нас є такі заклади, де, незважаючи на те, що кліматичні умови ще дозволяють нам не розпочинати опалювальний сезон, але там, де є автономні котельні, вони розпочали опалювальний сезон. Це у нас інтернатні заклади соціального захисту, це інтернатні заклади освітні, це у нас лікарні, пологовий будинок, будинок дитини. Тобто на сьогодні у нас в області на вечір вже працювало 26 котелень. Розпочинали роботу ще котельні, які опалюють індивідуально в місті Олександрії, дитячі садки, і на ранок уже у нас буде теж змінюватися температура, тому що ще оформлювалися відповідні документи, дозволи на пуск газу на початок опалювального сезону. Тобто ми можемо казати, що початок опалювального сезону у нас в області розпочався. І там, де цього потребують умови, уже відповідні рішення органи місцевого самоврядування приймають, і опалювальний сезон там розпочинається в цих закладах. Я ще нагадаю нашим слухачам, бо вони мають можливість зателефонувати до нас і задати свої запитання Ольги Василівні Довжук відносно початку опалювального сезону. За телефоном 2409-55 ми чекаємо на ваші телефонні дзвіночки. Будь ласка, телефонуйте. А ми все-таки хочемо... Ми говоримо про область. Ви згадали Олександрію, Світловодськ, Долинська, Ульяновка і Гайворні і так далі. Всіх усі, скажімо так, технічно готові, я зрозумію. Да, ми відпрацювали повністю, був визначений комплекс заходів з підготовки до опалювального сезону 2017-2018 року. Обласна державна адміністрація тримала на постійному контролі стан виконання цих заходів. 28 вересня відбулася у нас колегія обласної державної адміністрації, де кожна територія, районна державна адміністрація, кожен міськвиконком прозвітували про те, що 100% комплекс заходів, який був запланований, він виконав, і область технічно готова до початку опалювального сезону. Ну, сьогодні теж була нарада у міськвиконкомі, теж відзначено, що 100% теплоенергетик і ЦНТІ УНГА готові, але ми завжди знаємо, що на початку опалювального сезону, хоча всі технічно готові, виникають якісь такі проблемки, які все-таки можуть затримати цей початок опалювального сезону, так як ми всі очікуємо з 15 жовтня. Наприклад, ми знаємо, що є борги, а коли є борги, є проблеми із відпуском газу. Чи є сьогодні цього року такі проблеми? Так, цього року теж є такі проблеми. У нас середній рівень розрахунків по області – це 57%. Це, скажімо так, не досить високий рівень розрахунків, але на цю ситуацію впливають у нас лише два підприємства. Це два підприємства міста області,
власного значення Кропивницького. Комунальне підприємство «Теплоенергетик» за поточний рік має рівень розрахунків лише 23%. І дочірнє підприємство «Кіровоград Тепло» ТОВЦИН ТОЮНГА 41% має рівень розрахунків. Світловодськ побут це 85%, 82% Олександрія Теплокомуненерго, але інші підприємства всі у нас мають більше 100% рівень розрахунків. Тобто, все ж таки, для отримання номінації, те, що декларує сьогодні НАК «Нафтогаз України», треба мати 90% рівень розрахунків, але треба казати правду, що загальна сума, яка була сплачена підприємствами, вона більше, ніж 90%. Той же Кіровоград Тепло сплатив більше 106%. Трошки нижче – це комунальне підприємство «Теплоенергетик» 80%. Тоді поясніть, будь ласка, в чому так? Суть? Тому що підприємства мають великі борги минулих років, підприємства мають певні штрафні санкції нараховані. Якщо казати, у нас сьогодні там 413 мільйонів боргів, то із 413 мільйонів 50% – це будуть певні штрафні санкції. 198 мільйонів – це буде пені штрафних санкцій, які нараховані. І зрозуміло, що з підприємств стягувала НАК «Нафтогаз України» через виконавчу службу ці кошти в рахунок погашення боргів минулих років. А зрозуміло, що кошти отримувались за поточний опальний сезон. Дещо гасили борги минулих років споживачі, але кошти переспрямовувались у погашення боргів минулих років. І тому така ситуація складається сьогодні на двох. Чи є це загрозою для вчасного початку опалювального сезону, 15-го? Будемо говорити про те, що зрозуміло, що будуть вирішувати органи місцевого самоврядування. Наскільки я знаю, вже сьогодні у заступника міністра, у НАК «Нафтогазі» представник органу місцевого самоврядування Кропивницького вирішує ці питання. І ми все ж таки очікуємо своєчасного початку опалювального сезону на всій території нашої області. Я мушу сказати, що, на жаль, хоч і теплоенергетики, і ЦНТУНГА стверджують, що вони технічно на 100% готові, але ще далеко не в усіх будинках, я навіть не знаю, чому, з чим це пов'язано, не перевірили мережі, не скрізь перевірили мережі. То чи є це 100% підготовка? Ось цим, ні, давайте казати так, ми говоримо про те, що у нас системи заповнені. Можливо, десь в ході заповнення систем через те, що у нас є знос теплових мереж і внутрішньобудинкових мереж, виникали якісь локальні пориви. Зрозуміло, якщо вони виникають, то є потреба в їх усуненні. І, можливо, є і внутрішньобудинкові пориви, можливо, є десь пориви ще і на мережах, але той комплекс робіт, який був у нас запланований, ми його виклали. Але зрозуміло, що наші мережі потребують заміни досить суттєвої, що великий знос теплових мереж, і тому, як завжди, на початку опалювального сезону у нас виникають проблеми з цього питання. І, зокрема, сьогодні на нараді у міськвиконкомі згадували, що в ОСББ є проблеми з підготовкою до опалювального сезону, тому з 15-ти лише в 14-ті є все-таки документи про те, що вони готові розпочати опалювальний сезон. Ну, чому там проблеми? Ну, мережі теж. Я так розумію, можливо, конкретно по кожному треба говорити окремо. Але треба казати, що всі ОСББ досить успішно працюють у нас на ринку. І цього року я не можу не сказати про те, що у нас запрацювала програма енергоефективності саме в частині кредитування теплих кредитів, отримання ОСББ. Долучилася до цієї програми обласна рада, передбачила 1 мільйон гривень на співфінансування, крім держави. Ще долучилися місцеві органи влади, і тому до цього року досить потужно ОСББ брали саме на утеплення і в тому числі на заміну теплових мереж і на енергоощадні технології. 11 ОСББ і один житлово-будівельний кооператив отримали з державного бюджету кредити. І це солідні суми? Це солідні суми. Були і 300 тисяч, і 400 тисяч. З обласного бюджету 320 тисяч ми відшкодували. Це, ви сказали за кредити. Якщо ми говоримо про кредити, то треба згадати, що відсотки за... Сьогодні Укргазбанк, Ощадний банк і Приватбанк, це державні банки, які кредитують, 17% річних.
кредитують під 17% річних. Це за рік чи? Це річних, це річних. Але хочу вам сказати, що та практика показує, що якщо 40% відшкодовує держава, плюс якщо в будинку є субсидіанти, то це 70%, і в середньому десь 55% відшкодовує держава, 30% відшкодовує тіло кредиту обласний бюджет, це вже 85%. В будь-якому випадку да, вигідно. І от в місті Олександрії значна кількість була, там ще остаточну суму відшкодовував місцевий бюджет. Тобто практично це були безкоштовні кошти. Ну, зрозуміло, там частина треба було 2000 гривень заплатити банку, і, можливо, якась кількість днів, поки не отримала було відшкодування. ОСББ мали витрати на покриття процентів по кредиту. Але суми, які вони отримали, зрозуміло, це досить потужний потенціал, який був спрямований на вирішення проблем цих житлових будинків. Я нагадаю радіослухачам, телефон у студії 24-09-55. Ми готові прийняти ваші дзвіночки і відповісти на них. Говоримо про початок опалювального сезону. Скажіть, будь ласка, а кажуть, що цього року у школах будуть канікули, ось восени, з початком опалювального сезону, 2 тижні. Це пов'язано все-таки з економією коштів? Ну, у нас завжди кожен орган місцевого самоврядування приймає відповідне рішення, коли у нас розпочинається опалювальний сезон. Кожна територія приймає рішення про учбовий процес. Коли почати? Да, про учбовий процес, як вони організовують. Тому сказати про всіх однозначно я не можу, тому що кожна територія визначає сама, який учбовий процес, як вона організує, і яким чином сплачує за опалення, економить чи не економить. Завжди у нас різняться всі території, це у нас відслідковує управління освіти обласної державної адміністрації, тому я не можу вам сказати, але знаю, що в Кропивницькому, да, я знаю, що в Кропивницькому з понеділка розпочинається 2 тижні канікул. Два тижні канікул. Є телефонний дзвіночок, говоріть, будь ласка, ми слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи має право голова ОСББ почати опалювальний сезон з 1 листопада у зв'язку з тим, що тільки на початку жовтня був даний дозвіл для бажаючих встановити індивідуальне опалення, і вони не встигнуть це вчасно зробити? Дякуємо за питання. Хороше питання. Ну, питання рішення про початок опалювального сезону на відповідній території приймається органом місцевого самоврядування. А ОСББ? Тобто ОСББ не є орган місцевого самоврядування. Тому що інші мешканці не повинні залежати від того, хто, яким чином і коли не встиг встановити автономне опалення. Тому голова ОСББ повинен винести це питання на збори, і тільки за згоди всіх мешканців, які будуть в цьому брати участь, можна прийняти відповідне рішення. Я сподіваюся, ми відповіли на запитання наших слухачів. Нагадаю ще раз, свої запитання ви можете адресувати за телефоном 24-09-55. Готові відповісти. Ольга Василівна, коли ми вже говоримо про ОСББ, про кредити, давайте згадаємо ще про індивідуальне це опалення. Цього року якийсь рух у бік зменшення централізованого опалення стався? Ну, рух в бік зменшення централізованого опалення не відбувався. Сьогодні вже всі території усвідомили про те, що хаотичне надання дозволів на відключення від мереж централізованого опалення приводить до дуже великих проблем, до зростання вартості цього опалення для інших мешканців. Крім того, не видавали дозволи ні Долинська міська рада, Олександрійська міська рада в зв'язку з тим, що співпрацює зі Світовим банком по кредиту Світового банка на централізоване опалення, реконструкція системи централізованого опалення в місті. Однією із умов отримання цього кредиту була заборона встановлення індивідуального опалення у багатоквартирному житловому фонді, тому вони прийняли таке рішення. Відповідне рішення було на території міста Кіровограда, де вже мають великі проблеми, і де орган місцевого самоврядування, вважаю, правильно прийняв
прийняв рішення, що лише там, де одна-дві квартири на стояку залишилися, вони давали відповідні дозволи, і далі вони розробляють схему теплопостачання і будуть визначатися, як у подальшому працювати. Дещо з порушенням у нас продовжує працювати Світловодська міська рада, коли вже розпочинається опалювальний сезон, а вони ще надають підприємству відповідні рішення міжвідомчої комісії про встановлення індивідуального опалення. Але тут треба всім працювати в межах визначених чинним законодавством, те, що ми маємо, і відпрацювати відповідні схеми теплопостачання і робити так, щоб відключалися лише будинками. Є ще один телефонний дзвіночок. Говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, я вот с Хабаровской. У меня централизованное отопление. Когда будет тепло? А то сил уже нет. Я на Кущевская. На Кущовці, на вулиці Хабаровській. Дякуємо за запитання, зрозуміли? Да, на вулиці Хабаровській опалення здійснюють підприємства ТОМФЦ і НТЮНГА. Зазвичай, не на зазвичай, відповідно до нормативних документів, опальний сезон на території нашої області повинен розпочатися 15 жовтня і закінчитися 15 квітня. Але, як я вже казала, якщо кліматичні умови інші, якщо температура зовнішнього повітря протягом 3 днів нижче 8 градусів, тоді розпочинається опалювальний сезон. Ще такої температури у нас на території області не було. Ольга Васильівна, а якщо такої температури до 15 жовтня і не буде, чи значить... Тоді опалювальний сезон розпочнеться 15 жовтня. Тобто до 15 жовтня всім мешканцям Хабаровської, яким мерзнуть, і не тільки Хабаровській, всім іншим. Скажіть, будь ласка, а яка ситуація з дитячими садками, там, де діти? Ну, як я вже сказала, там, де у нас є автономні котельні, то відповідний орган місцевого самоврядування сам приймає рішення про включення автономних котелень на обігрів. А зрозуміло, там, де у нас централізоване опалення, ми не можемо окремо підключити дитячі садки. Тобто опалення розпочнеться у всіх одночасно з включенням центральних котелень. Можливо, є можливість, не знаю, в закладах користуватися електрообігрівачами, але я не можу сказати, наскільки це дозволено правилами пожежної безпеки. Ви говорите зараз про обласний центр? Чи говорите... Не тільки про обласний центр. Да, у нас централізоване опалення ж у 4 містах. І селище Нове, і селище Власівка Світловодського міста Світловодська. Це там, де у нас централізоване опалення. Ну, всі, скажімо так, із таким, знаєте, несподіваним, чекають початку опалювального сезону, чекають, якими ж будуть тарифи, тому всі сподіваються на те, що будуть субсидії. І цього року, здається, є зміни у нарахуванні субсидій, особливо для приватного сектору. Да. Є деякі нюанси в нарахуванні субсидій. Ну, якщо, як я вже сказала, початок опалювального сезону для індивідуального житлового фонду – це 1 жовтня і закінчення опалювального сезону – це 1 травня, то цього року субсидії на опалення для індивідуального житлового фонду будуть нараховуватися з, це саме субсидії, не пільги, субсидії – з 16 жовтня по 15 квітня. Тобто, щоб всі мешканці розуміли, що вони можуть опалюватися, але відшкодування субсидій відбудеться нарахування з 16 жовтня по 15 квітня. Крім того, деякі зміни внесені і по порядку нарахування субсидій. Якщо мешканці мають заборгованість за послуги житлово-комунальні, то субсидія їм призначатися не буде. Там сума визначена досить незначна, це 364 гривні. Тому ті, хто мав право на субсидію і хто хоче отримувати і мають заборгованість, повинні звернутися до підприємств-надавачів житлово-комунальних послуг, укласти договори реструктуризації, якщо немає можливості сплатити за послуги в повному обсязі, обов'язково з підприємством укласти договори реструктуризації і відповідні довідки подати до управлінь праці і соціального захисту на місцях для того, щоб була нарахована субсидія на опалювальний сезон. Ми сьогодні, цього року, взагалі дуже багато говорили про створення ОСББ і кажуть, що за 2017 рік в нас в області дуже багато все-таки наважились і створили ці ОСББ. Незважаючи на те, що є там проблеми чисто психологічного характеру, важко людям домовитися, як вони працюватимуть. Найважче знайти лідера, який би взяв на себе ці обов'язки. Але скажіть,
Чи змінилася підтримка органів місцевого самоврядування тих, хто наважиться взяти на свої плечі відповідальність за своє житло? Ну, як я вже сказала, зрозуміло, що змінилося. І я вже вам говорила, місто Кіровоград пішло своїм шляхом. Вони передбачили фінансову підтримку в місцевому бюджеті, де 80 на 20. Тобто, якщо якийсь проєкт треба реалізувати в ОСББ, це може бути і капітальний ремонт криші. Ну, тобто, саме ОСББ визначається, які роботи треба виконати. То тоді місто дає 80% вартості, а 20% повинно покрити ОСББ. Зверталося... Це за заявою? Це за заявою, да, якщо визначено таким чином. Місто Олександрія, як я вже сказала, йшло іншим шляхом, і інші території у нас йшли, там у нас 15 райдержадміністрацій, визначилися, вони передбачили кошти, як я вже сказала, на відшкодування енергокредитів. Тобто, якщо оформлює ОСББ кредит на енергокредит, так званий теплий кредит, де частину відшкодовує держава, частину обласний бюджет і частину місцевий бюджет. І як я вже казала, коли таке спільне відшкодування, то практично 100% покривається енергокредитом. Хочу привести приклад. У нас є ОСББ «Арка» у місті Олександрії. В минулому році вони на пробу взяли 10 тисяч. Це був листопад минулого року. На початку лютого вони взяли 65 тисяч кредиту. І сьогодні вони ще оформлюють кредит, уже мені дзвонив голова ОСББ, 300 тисяч. Тобто мешканці зрозуміли, що це реальні кошти, які можна витратити на підтримку свого житлового будинку, на його реконструкцію, на утеплення, на заміну мереж. І є реальна ситуація того, що це досить потужно використовується. Ну, дуже... Така найгостріша проблема з тим, як об'єднати колектив для того, щоб вони зрозуміли, що вони відповідальність несуть, да, за свій будинок. Це найскладніше, так? Це сьогодні найскладніше. Зрозуміло, що мешканці повинні розуміти свою відповідальність за те житло, в якому вони проживають, за те, як вони будуть його утримувати. І якщо є така можливість у держави, тобто, і хочу ще сказати, що ті енергокредити, які дає держава, це державні банки, вони не потребують жодної застави, вони не потребують ніяких гарантій. Тобто це чисто... Ну, але на кого тоді дають ці кредити? Кредити даються юридичній особі, ага, об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку. Зрозуміло, що вони отримують плату за послуги з утримання житла прибудинкової території, і ці кошти можуть бути спрямовані на покриття саме і кредитних ресурсів. А всі бояться, що цього року можуть підвищитися суттєво тарифи? Ваші прогнози? Ну, на сьогоднішній момент ми вже кажемо про початок опалювального сезону. Тут хочу зазначити, що відповідно до нових рішень уряду і Національної комісії у нас передані ліцензіати, ті, хто були ліцензіатами Національної комісії, тепер всі теплопостачальні підприємства нашої області є ліцензіатами обласної державної адміністрації, і тарифи їм повинні затверджувати відповідно кожен на своїй території орган місцевого самоврядування. Єдиним ліцензіатом, кому буде затверджувати тариф Національна комісія, у нас залишилося обласне комунальне виробниче підприємство Дніпро-Кіровоград. По цьому підприємству тарифи вже коригувалися, і хочу сказати, що він буде зменшений на 47 копійок, по-моєму, з 1 листопада. Зменшений. Чому? Тому що вступив в дію новий закон про комерційний облік, відповідно до якого знову повірку приладів обліку повинні здійснювати їх власники. І тому повірка приладів обліку тепер вилучається з послуги централізованого холодного водопостачання та водовідведення. А повірку все-таки повинні власники лічильників робити за власний кошт? За власний кошт домогосподарства. Тому знизиться тариф з листопада місяця. А тариф на тепло подав...
теплопостачальні підприємства робили перерахунки, подавали органам місцевого самоврядування. Зростання, наскільки я пам'ятаю, відбулося перегляд тарифів селища Власівка Світловодського району в місті Долинський. Там для населення зростання відбулося на 4,5%. А в середньому подали десь в середньому на 10% зростання для населення тарифу на послуги з централізованого опалення. Це зумовлення, перше, зростання рівня мінімальної заробітної плати, який не був врахований. Це зростання вартості електричної енергії, матеріалів і пально-мастильних матеріалів. Тому, якщо і буде приймати орган місцевого самоврядування рішення, то це в межах 10%. А можливо, і не будуть приймати рішення. Дуже важливо відповідно. Все-таки тим, хто там будь-якому будинку, ті, хто приватному, ті звикли до того, самі рахують, самі економлять, самі за все оплачують. Ті, хто звик до того, що, так би мовити, рахунок іде на весь будинок, з цим як бути? Чи будуть сьогодні вимагати, щоб будинкові лічильники на тепло встановлювали в кожному будинку? Значить, з цього приводу я вам вже сказала, прийняти новий закон про комерційний облік централізованого опалення, водопостачання та водовідведення, який зобов'язує протягом року перейти на 100% комерційний облік. Тобто, неможливо буде надавати послугу без комерційного обліку. Суттєві проблеми тут у нас, як завжди, по місту Кропивницькому, через те, що значна кількість в багатоквартирних житлових будинках автономного опалення, але відповідно до діючого законодавства, ми як орган ліцензування, обласна державна адміністрація, будемо вимагати про те, щоб комерційний облік обов'язково був встановлений, там він на 2 роки. На 2 серпня наступного року всі нежитлові будинки повинні бути мати комерційний облік, а через рік, на 1 жовтня 2019 року, уже всі житлові будинки повинні бути обладнані комерційним обліком. І не лише тепла, але і води. Загальнобудинковий облік води. Але давайте вже, коли будуть на даний час закон прийняти, нам зрозуміло, надавачі послуг, якщо не будуть мати комерційного обліку, будуть нести великі втрати, там будуть застосовуватися значні штрафні санкції. Але Кабінет міністрів України протягом півроку повинен розробити всі підзаконні нормативні акти, і поки їх немає, нам важко коментувати і говорити, саме яким чином це буде відбуватися, за рахунок чого і за ким чи що. Коли все це буде зрозуміло, ми можемо потім додатково повернутися до цієї теми. Ще одне питання. Якраз сьогодні, наприклад, я зіткнулася з тим, що безкоштовно 230 гривень – це не така велика сума, міняють лічильники, встановлюють лічильники на газ. Але у деяких людей, які давним-давно поставили за власний кошт ці лічильники, замінюють і визнають їх як такими нестандартними і просять за свій рахунок знову ж таки поставити лічильники іншого зразка. У чому тут суть? Це вимоги Кіровоградгаз. Я хочу сказати, що послуга газопостачання не відноситься до житлово-комунальної послуги. Я не фахівець цього питання, не можу цього коментувати, наскільки це вірно, наскільки це невірно. Але з цього приводу треба розбиратися і треба мати підґрунтя, наскільки законні вимоги газотранспортної організації з цього питання. Я не можу вам прокоментувати. Але якщо говорити про загальнобудинкові лічильники на тепло, якщо в людини є встановлений лічильник індивідуального опалення, то вона, вона не повинна здавати кошти на загальний будинковий лічильник. Ні, ви маєте в виду газопостачання, загальнобудинковий лічильник газопостачання чи теплопостачання? Теплопостачання. Ні, теплопостачання, у нас же ж немає індивідуальних лічильників у квартирах. І там дещо інший момент. Закон прописаний таким чином, що розрахунки будуть вестися і по воді, і по теплу, лише по загальнобудинковим лічильникам. І всі втрати, які будуть у мережах внутрі, будуть розподілятися між мешканцями, але яким чином, чи по квадратурі, чи по кількості проживаючих. Сьогодні ми ще про це не можемо говорити і не можемо це коментувати.
виконувати. Але ж це звідси виходить таким чином, що ті недобросовісні платники комунальних послуг, тут є багато які роками запитань, не платять, за це змушені будуть платити ті, хто добросовісно оплачує комунальні послуги. Ні, ну там, я ж уже сказала, давайте ми дочекаємося, поки у нас будуть всі нормативно-правові акти, коли ми їх вивчимо, тоді ми будемо коментувати цей закон і його підзаконні акти, як все це буде відбуватися. Добре, все-таки ваша позиція як керівника департаменту. У нас дуже багато напрямків було відносно централізованого, індивідуального опалення житлових будинків. То ми казали, що в нас будуть котельні, невеликі точкові, які будуть мікрорайони опалювати. Сьогодні багатьом людям дали дозвіл. Виходить так, що ті, хто вже має індивідуальне опалення, скористався своїм правом. А ті, хто його сьогодні не має, не може скористатися своїм правом. Чи не є це порушення прав людини? Я не буду коментувати про порушення прав людини. Я розумію, тут в вірному напрямку повинен діяти орган місцевого самоврядування. Він повинен розуміти, яким шляхом він іде. Давайте скажемо відверто. У нас було централізоване опалення в Бобринці, у нас було централізоване опалення в Олександрівці, у нас було централізоване опалення у Компаніївці. Але коли орган відповідний місцевого самоврядування приймає рішення про те, що, давайте казати відверто, Закарпаття у нас в Ужгороді вже немає централізованого опалення. Давно і батюх. Да. Тобто, треба прийняти відповідне рішення, треба розуміти, що треба робити. По-перше, це заміна мереж, це встановлення індивідуальних котелень в бюджетній сфері, це переведення на опалення тих мешканців, які не мають коштів на це. Тобто, приймається відповідне рішення органу місцевого самоврядування, розписується відповідна програма, яка реалізується не протягом одного року, а реалізується протягом 5-10 років. Вона іде поступово. Тобто котельні виводяться поступово з експлуатації, але це напрямок, який з яким іде орган місцевого самоврядування і приймає відповідне рішення. Воно повинно бути зрозуміло всім мешканцям, керівникам бюджетних установ, керівникам інших установ, які теж мають централізоване опалення. Це повинно бути зрозуміло і енергопостачальним компаніям. Тому рішення повинно бути прийняте прораховане, я б сказала, таким чином. Ольга Васильівна, це значить, що все-таки треба планувати на перспективу. Зрозуміло. Діяльність і розвиток міста. Цього, на жаль, не було зроблено. Поки ще не зроблено. Ми вважаємо, що той гарний крок, той, так би мовити, ковток волі, свободи, який дали на індивідуальне опалення сьогодні, виходить боком всім іншим, в тому числі і місту, в ті ж самі владі, яка не може знайти коштів у бюджеті одночасно для того, щоб реформувати систему, для того, щоб всі були в однакових умовах, а з іншого боку, для того, щоб ті, хто залишився і не по своїй волі, бо їм не дають дозволу на індивідуальне опалення, не платити за всіх. Тобто, таким чином. Да. Я дякую за те, що ви прийшли, дякую за те, що відповіли на запитання. Шкодую, що їх було мало, тому що ми чекали, що їх буде все-таки більше. Давайте будемо з надією і з вірою чекати 15 жовтня, чекати тепла. Я думаю, що все буде добре у нас, ніяких надзвичайних проблем не буде. А ви слідкуйте, щоб ваші мережі були перевірені, щоб не було надзвичайних ситуацій, і щоб ви вчасно одержали те тепло, про яке ви мрієте. Дякую. Нагадаю, Ольги, гостею нашої студії була сьогодні директор департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації Ольга Довжук. У студії працювала Марія Лебідь. Прощаємося, всього найкращого і хай вам буде тепло.